депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Вітаю, це програма «Дорогі депутати Черкащина», програма про діяльність та бездіяльність черкаських мажоритарників. За жовтень, який минув під прапором місцевих виборів, ви, можливо, і забули про своїх народних обранців, делегованих вами до Верховної Ради. Проте у цій програмі, яка міститиме дайджест, репортаж із будинку в Маріїнському парку, інтерв'ю, ми вам трохи про них нагадаємо. Зокрема, поговоримо з ними про місцеві вибори з Сергієм Рудиком, про резонансне затримання, яке наразі є домашнім арештом Геннадія Корбана, з Антоном Яценком про його проходження до Черкаської обласної та Уманської міської рад. Покажемо вам одне з двох найкоротших за всю історію нашої програми інтерв'ю. Згадаємо про відвідуваність засідань деякими депутатами. Щиро поспілкуємося з Валентином Нечипоренком. Ознайомимо вас із літературними шедеврами зради. Та разом побуваємо на одному з вечірніх засідань, подивимося, як працюють наші дорогі депутати. А наприкінці анонсуємо спецвипуск програми. Сергій Рудик за час місцевих виборів чимало гастролював округом. На користь, на вашу думку, ця пауза в роботі парламенту? Ви на окрузі, бачу, багато побував. Ну, я ж традиційно там буваю, незалежно від того, є пауза чи не. Навіть в перервах між пленарками. Проте найчастіше його ім'я звучало в новинах про затримання Геннадія Корбана, якого, зокрема, звинувачують у викраденні людей, маючи на увазі випадок, який стався під час візиту тоді ще голови Держкомзему Сергія Рудика до Дніпропетровська. Влітку 2014 року в Дніпропетровську зник голова Держагентства земельних ресурсів Сергій Рудик. Пізніше він заявив, що його схопили на відомі та з мішком на голові відвезли до будівлі обладміністрації. У зв'язку з цим називали прізвища Корбана. Цитую я один із дописів у новинній стрічці. Ми ж поговорили про це з самим Сергієм Ярославовичем. Ну, факт був, я це підтверджую і до всіх показах. Якось і свідка, коли я викликався в прокуратуру чи міліцію. Це підтверджував. Тобто, єдине питання, чого це так пізно. Адже після викрадення була і державна нагорода, і спокійна робота на посаді заступника губернатора до березня місяця. Тому, в принципі, я вважаю, що кожне порушення закону має бути покараним. Ну, а як воно доведеться до фіналу, до результату, покаже час. Дякую. Я не збираюся міняти своїх. Показів, в принципі, то саме, що говорив в серпні 2014 році, готовий повторити і зараз. Також з Владиславом Головом, якого нещодавно обрали головою Федерації футболу Черкаської області, Сергій Рудик побував на відкритті стадіону в Корсуні. Але все ж найбільшого резонансу в соцмережах чомусь викликали фото ранкової зарядки Сергія Рудика, опубліковані ним у Фейсбуці. Антон Яценко брав безпосередню участь у місцевих виборах як кандидат до Черкаської обласної та до Уманської міської ради. І пройшов в обидві. Проте роботу під куполом задля роботи на окрузі, але в іншому статусі, покидати не збирається. Послухайте, що він сам про це каже. Хочу вас запитати, вибори місцеві минули, ви пройшли до Уманської міської ради, пройшли до Черкаської обласної ради. Не будете покидати це приміщення під куполом? Ні, ну я, по-перше, скажу, що ізначально, що стосується Уманської обласної ради, Уманської міської ради, ми вважаємо ці вибори сфальшованими через адмінресурс, через підкупи і все інше. І крім того, був клон, ви знаєте, наш край, який також має в першому списку Яценка Анатолія Анатолійовича, за рахунок чого він як злодюжка там трошки вкрав голосів і прийшов до Уманської ради. Я, в принципі, вдячний людям, що вони так мене люблять, але буду до всіх звертатися, щоб на наступного разу, якщо будуть вибори, будь-які уважніше треба дивитися. Що стосується Черкаської обласної ради, то партія «Відродження» набрала 8,2%. Це приблизно 8-9 мандатів. Зараз, ну, дорахують. Я казав, і навіть це було в ролику, який виходив, що я готовий тут здати мандат, якщо ми візьмемо 50% голосів плюс один голос. Тобто, щоб очолювати обласну раду і щось в області виправити. На жаль,
ми набрали 8,3%. Чому так сталося, як ви думаєте? Сталося, тому що ми майже так поздно вступили в кампанію, і округ 200, де я народдепутат дав, приблизно 35-40%. А інші території, просто ми не довели до них інформацію і дали, звичайно, менше. Тому так і сталося. Тобто ви залишаєтесь в Верховній Раді? Так, я, звичайно, залишу в Верховній Раді. І, в принципі, завдання мінімум виконано в тому плані, що фракція партії «Відродження» має фракцію в обласній раді, я буду відстоювати інтереси всіх черкащан. Там. Що стосується Уманської міської ради, у нас там найбільша фракція, 12 людей із 36, але більшості ми там, на жаль, не маємо. І ви знаєте, що Ірина Плітньова програла 160, здається. 133 голоса. Програла як це на думку пана Цибрія. Але я вважаю, що реальна перемога була за нею по всім екзитполам. Просто вони сфальшували вибори. І якщо зараз ми програємо суд, ми, звичайно, вимушені будемо визнати рішення суду. Але насправді я обіцяю пану Цибрію дуже цікаве життя, ми контролювати будемо кожен крок. За більш ніж півроку існування нашої чудової програми нам так і не вдалося зробити інтерв'ю з двома мажоритарниками. Двома із семи. Нам, як і вам, тільки обіцяють. Пізніше, багато роботи, чимало справ. Власне, ці двоє нардепів – це Геннадій Бобов зі 196-го округу та Володимир Зубик зі 195-го. Та доля спробувала нам посміхнутися. Так як Володимира Зубика ми бачили тільки на початку ранкового засідання, потім він десь зник, нам довелось змиритися, що нічого у нас не вийде. Проте на вечірнє засідання на кілька хвилин з'явився інший невловимий черкаський мажоритарник Геннадій Бобок. Зранку ми його не бачили, а тут вирішив на вечір попрацювати. Хотілося б його впіймати та трошки з ним поговорити, бо ми зізнатись від останнього нашого, певно, найкоротшого в історії програми «Дорогі депутати» інтерв'ю. Ми з Черкас, громадське телебачення «Черкас». Можна на хвилинку? В залі можна. Трошки за ним скучили. Хотіли б вас кілька речень, кілька слів. А то ми колись вас питали тут навпроти залу, а ви так раз і втекли. Сказали, що мусите працювати. Через 3 хвилини просто зустріч, я не вспію зараз. Давайте завтра, добре? Я завтра буду. Перше, треба буде визначити, яке інтерв'ю коротше – теперішнє чи попереднє. Нагадаю, що станом на середину третьої сесії 8-го скликання Володимир Зубик зареєстрував 3 законопроекти, Геннадій Бобов – 9. Притому Геннадій Бобов, згідно письмової реєстрації, станом на 9 листопада, пропустив половину пленарних засідань – 55 зі 110. Володимир Зубик, згідно письмової реєстрації, пропустив 78 зі 110 засідань. Гарно та щиро нам вдалося поспілкуватися з нардепом від 199-го округу, на якому ми побували у попередній програмі, з Валентином Нечипоренком. Рубрика «Розмова» далі. Телебачення «Черкаси». Ми от недавно були у вас на окрузі. Та й хочемо попитати, от пройшли місцеві вибори, чимало ваших і помічників балотувалось. Як ви задоволені їхнім результатом? Чи ви туди не втручались взагалі? Як не втручався? Відносно безумовно втручався. Я висказував свою позицію в своїй газеті. Позиція була дуже проста. Я підтримував партію «Черкащани», це партія обласного рівня. Підтримував її. Ви знаєте, тут питання не в тому, як вона називається, що це за партія. Питання в тому, що, на жаль, на цих місцевих виборах законодавство позбавило, щоб йшли самовисуванці. А я вважаю, що по Верховній Раді це питання, а по місцевим виборам однозначно має бути можливість іти мажоритарщикам самовисуванцям, безпартійними. Тому політична сила «Черкащани» прогарантувала, що ті, хто будуть йти від черкащан по моєму округу,
на них не буде потім політичного впливу, і люди будуть голосувати так, як це потрібно для територіальних громад. Жодну політичну силу, яка представлена в парламенті, я не підтримував. Нема, на жаль, довіри. А дивіться, як, коли ви взагалі особисто останній раз були на окрузі? І як там ситуація? Позавчора був останній раз на окрузі. Ну, як ситуація? Ну, ви думаєте, мій округ чимось відрізняється від усієї України? Така ж ситуація, як і у всій Україні. Безумовно, народ економічну ситуацію в країні відчуває кризу, народ живе дуже погано економічно. Безумовно, є питання війни. Нічого нового тут, я кажу, я вам не скажу. Така ж ситуація, як і у всій країні. Да, там вибори пройшли, відбулися. Я спілкувався з депутатами вже. Ну, ще вони кандидати, ще їх офіційно не обголосили. Ну, я вже вважаю, вони депутати. Спілкувався там і в Лисянському районі, і в Жашківському районі. Ось я їм сказав, що, шановні, от як ви йшли на вибори, з якими гаслами, завдання у вас одне – представляти ваші територіальні громади. Ви є, да, любий депутат, він представник тієї громади, яка його обирала. Не може бути з цього приводу якоїсь партійної дисципліни. Дисципліна може бути з точки зору, там, щоб не пропускати сесію, а далі він має знати думку своїх виборців і голосувати так, як хочуть його. Він представник. Як і в Верховній Раді, власне. І в Верховній Раді це те ж саме. Подивіться на мої голосування. Наприклад, я в групі «Відродження», тому що, ну, мені легше добратися до трибуни, там зібралися мажоритарщики, але доволі часто я не голосую разом з групою «Відродження», наприклад, по питанням децентралізації. Тобто, знаєте, просто щодо децентралізації, воно називається децентралізація, але там дуже багато питань є, які пов'язані з Донбасом. Я вважаю, неправильно давати Донбасу якісь преференції. Дайте тоді всім однакові преференції, і Черкаській області. Тому всі мають бути в рівних умовах. Згодом. Тому я не голосував, наприклад, не голосую. У мене є своя думка. Любий депутат, він нажимає кнопку особисто, не в залежності від того, в якій він політичній силі знаходиться. Безумовно, може бути там якась там лінія там стратегічна, партійна, але це ще не означає, що депутат, якщо з чимось не згоден, він зобов'язаний голосувати так. Тому що, ви розумієте, по-перше, от є великі політичні сили, а там представлені депутати із Західної України, і Східної, і Центральної, і від промислових центрів, і від аграрних районів. І повсюду є свої інтереси. Тому тут питання. Я так завжди голосував. А дивіться, ще одне питання. Які, можливо, першочергові завдання зараз у вас стоять на окрузі саме? Ну, у мене на окрузі, ну, які першочергові? Вони завжди у мене були однакові на окрузі. Я чим можу? Допомагаю округам. Це те, що стосується... Ну, ми були дитячий майданчик, бачили в Жашкові, у вас є програма, то люди мають жити. Ну, да, да, причому, ну, ви знаєте, причому я от перед самими виборами цими програмами не роблю. Якщо ви були у мене в округі, ви знаєте, там не дитячі, там багато дитячих майданчиків. А от там дуже проста ситуація. От по районних центрах, ну і в селах теж саме, у мене створені громадські ради. Що таке громадська рада? Там є одна умова. У громадську раду не має права входити від співробітник від райдержадміністрації. Там не може бути голови РДА, або його заступника, або начальника управління, або головного лікаря. Там звичайні лікарі, вчителі, пенсіонери, безробітні, молодь, підприємці, ну, чоловік 30 в кожному районному центрі. Я виділяю туди кошти. Ну, а казали... Рудочку, я виділяю туди кошти. І я не визначаю, що я маю робити. Звернення, які йдуть, вони приходять, я їх пересилаю туди, і ці люди визначаються, чи це має бути дитячий майданчик, чи комусь там допомогти, ну, чи для школи щось придбати. Ну і безумовно, у мене є такі програми, якими я ще особисто займаюся. Це там допомога онкохворим дітям. Там, кожна онкохвора дитина від мене отримує допомогу. Але це не є першочергове завдання, це моя постійна робота, починаючи з 2012 року. Ось. Ну а першочергові завдання яке?
Ну, це згуртувати суспільство, пояснювати. Наприклад, була медична реформа, я їздив по кожному району, пояснював, що медична реформа – це для районів дуже погано. До речі, от в мене в двох районах, Тернівський і Маньківський, там медична реформа ще за часів Януковича, але вона не пройшла. Депутати районної ради вистояли. Ну, згуртовувати суспільство, згуртовувати депутатів, щось пояснювати. Ну, звичайна депутатська робота. Ну, ви свої особисті кошти вкладаєте це. І кажуть, що ви зарплату, яку отримуєте в Верховній Раді, теж віддаєте в той фонд? Так, да, я вже друге скликання. Жодного разу я заробітну плату, жодної копійки я не отримав. Вона зразу йде в цей фонд, а з того фонду. Я не бідна людина. І повірте, в цій Верховній Раді... Може, є хтось, але майже бідних немає. Мені, наприклад, соромно брати ці гроші. Я людина заможня, і в мене в декларації там задекларовано не мільйони, не 10, а не 50. Перший раз я йшов на вибори, у мене було... Десятці найбагатших в Раді, згідно декларації. А по факту, я вам кажу, може 30 знизу, може 420, це по факту. А по декларації, так, да, я дуже сам один з самих заможних. Я просто все задекларував, бо я сплатив всього податки. Я не буду називати прізвище, ну ви ж, мабуть, ви самі можете назвати прізвище і з заплющеними очами можете сказати, так один Чепуренко до цього братися, або до цього, або до цього. Ну що, не так? Ну, але дивіться, але тільки у вас є Morgan Aero такий автомобіль. Полюблю, да, от мені подобається так. А де ви на ньому їздите? Нас доріг немає. Я на ньому дуже рідко виїжджаю, дуже рідко, да? Ось це, ну пристрасть. Захотілось. Я вас як чоловік, я вас розумію. Ось, так, да, це така пристрасть. Але він на мене задекларований. Ну, власне. Не на сусіда, там, не на родичів. Я на себе задекларував. Я гроші заробив, я їх задекларував. А щоб задекларувати, треба сплатити з них податки. Брати ці гроші тут, або користувати, ще ж є депутатські виплати, якісь доплати по роботі з округом. Я вважаю, має бути соромно. Ну, має бути соромно. І тут, в Верховній Раді, дуже багато депутатів, яким би також мало бути соромно. Але вони нічого не задекларували, значить податків не можуть сплатити. Тому вони не можуть сказати, що ми відмовляємось. Вони відмовились. Але якщо вони відмовляться, вони запитають, так у вас нічого... За що ж живе? За що ж ви живете? Ось, тому... Я ж кажу, я не білий, не пухнастий, знаєте, всі люди грішні, але ну, треба якось намагатися вже ну, якось повертатись обличчям. Ну, такі кроки, я вважаю, це вже є те, що якось повертаюся обличчям до людей. Ну, хоча б принаймні не брехати. Приїжджайте, депутати, ми вас будемо чекати! 3 листопада під час реєстрації депутатів на вечірнє засідання, окрім традиційного стосу паперів, безкоштовно видавали і літературу. Один примірничок дістався і нам. Під час реєстрації депутатам пропонували безхосенно, безкоштовно взяти книжечку Олександра Кірша. Ну, там різні були. Нам дісталась «В епоху перемен», «Конець світа теж буде ненадовго». Отак. Перед вами новая книжка известного блогера-популяризатора легальных антиналоговых маневров. Некогда ведущего программы «Наложники», «Налоги и жизнь» и так далее. Да, Александра Кирша. Кстати, заслуженного экономиста Украины. Педимеди. Земля Педимедей богата и обильна, и порядок в ней есть. Потомки уплывших на другой край мира авантюристов и беглых каторжников, а также завезенных ими рабов. Они свой, они новый мир построили. Кто был ничем, тот стал всем. Даруйте, но мне кажется, что не только мне не цікаво, тому мы... Ну, тут еще есть глиства. Глиства, Мордор, Танцорія. У формі Криму, до речі, Танцорія. Потомки Кастратов. Ми строїли, бабушки.
Ну, загалом, хто нам напише на нашу сторінку в Фейсбуці нормальний комент, я віддам цю книжку, хай читають, бо в мене нема совісті. І тим паче я російською дуже кепсько, як ви помітили, читаю. Олеже Валерійович, даруйте. Одно... Ви не берете таку книжку цікаву? Я знаю, ви поціновувач поезії в парламенті, пам'ятаю, ви колись виступали критиком одного автора. В общем, удовлетворяє свої низменні інстинкти. Да, так, як це розгляд депутати від партії регіонів, які знущаються над країною, які підкуповують опозиційних депутатів, які сидять в залі і думають про проституток. Це ж він де цього вірша написав? Це ж точно в залі Верховної Ради? Тільки у цій клоаці може прийти таке натхнення. А, це не ви? Вибачте, я думав, що це ваша талановита робота. А це не ви. Олешко, ви не изучаєте мої труди. Я читав деякі ваші труди. Цю не будете читати? Мені вже дав її автор Олександр Кірш. Як обов'язково, я ще не мав можливості її прочитати, але обов'язково прочитав. Отже, я не жартував. Книжку чи пак книжечку віддам бажаючим. Зима ж на носі, вечори довгі і холодні. Наостанок кадри одного з вечірніх засідань Ради. Гляньте, як працюють наші дорогі депутати. Для чіткішого розуміння сюжету нагадаю, що їх нині у нас 422. О 16-й розпочинається вечірнє засідання, і зазвичай важко зібратися депутатам, що десь вони губляться впродовж дня і не доходять до зали. Така проблема постає в п'ятницю. Сьогодні вівторок, і ми зараз затестимо на сигнальному голосуванні, а скільки ж депутатів являються на вечірнє засідання. Дуже повільно. Депутати на сьогодні сьогодні. Отже, я ставлю на сигнальне голосування проект закону про внесення зміни до статті 11 закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей номер 2972. Сигнальне голосування. Прошу взяти участь. Прошу проголосувати. Сигнальне голосування показало, що менше половини депутатів нині в залі. Ну що ж, зараз спробують, як каже Олег Петренко, розкачати. Дивимось далі. Я ставлю сигнальне голосування. Прошу проголосувати за сигнальне голосування. Будь ласка, голосуємо. Ця умова відсутність в залі. Що ж, і друге сигнальне голосування не показало, що є в залі достатня кількість депутатів. Між тим, з наших от на ранковому засіданні був Антон Яценко, був Володимир Зубик, правда, чомусь недовго. Нині їх місця в залі пусті. Зараз втретє будуть пробувати. Сигнальне голосування. Прошу проголосувати. Дякую. Я прошу вас. Що ж, півгодини знадобилось на розкачку. Цікавтесь і ви роботою своїх депутатів, контролюйте, взаємодійте з ними. Щастя вам і здоров'я! А в наступному випуску, навіть спецвипуску, ми спробуємо вам в подробицях показати, як минає робочий день депутата. Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.